ласка. Анастасія Сіжук перевіряє дихання і пульс чоловіка, який знепритомнів. Потім робить непрямий масаж серця. Почали серцево-легеневу реанімацію, яка починається з 30 натискань на грудну клітку. Частота 100-120 за хвилину, глибина 5-6 сантиметрів. Тим часом колега Анастасії Артур Каспрук викликає швидку допомогу. У нас на території симуляційного центру на Чехова 3 сталася ртова зупинка кровообігу. Пацієнт без пульсу та без дихання. Ми розпочали компресії грудної клітки. А задам нас є, через скільки часу ви будете? За процесом надання першої допомоги спостерігає Ганна Кузьмович. Жінка розповідає, торік вона у своєму дворі побачила чоловіка, який потребував допомоги. Лежав непритомний на дорозі і прийшлося мені ще сусідкою його врятувати. Визвали ми скору. Де б то не сталося, чи в дорозі, де б то не було. В будь-якому місці потрібно всім знати, як першу допомогу надавати людям. Студенти принесли дефібрилятор, пристрій для відновлення серцевого ритму, а також мішок амбу для штучної вентиляції легень. Сам автоматичний зовнішній дефібрилятор складається з електродів і з блоку живлення. При накладанні ці електроди вони проводять струм через серце і тим самим відновлюють серцевий ритм. Ми робимо 30 натискань, 2 вдихи, 30 натискань, 2 вдихи. І тим самим при підключенні електродів ми слухаємо його підказки. І тоді, коли сам АЗД зчитує на серцевий ритм, він каже нам, коли можна проводити розряд. І коли ми його провели, ми продовжуємо наші дії. Серцево-легеневу реанімацію потрібно продовжувати до прибуття швидкої допомоги, каже Артур Каспрук. Зараз на даний момент людина почала дихати. Ми його переводимо в стабільне положення до приїзду швидкої медичної допомоги. Це для того, в людини можуть бути всякі плювотні маси і так далі, через те, щоб він не захиснувся. Він в стабільному положенні, ми перевели його і перевіряємо дихання протягом 10 секунд. Доктор медичних наук Арсен Гудима каже, такі навчання для людей проводять декілька разів на рік. За його словами, це роблять, щоб якомога більше людей знали, як надавати домедичну допомогу і могли врятувати комусь життя. Зупинка серця – це смерть. Мозок людини при зупинці серця гине до 5 хвилин. Тому чим швидше буде надана допомога, тим буде краще. Доведено, що відстрочення допомоги з інтервалом на 1 хвилину зменшує шанси на врятування життя приблизно на 10-20%. Мирослава Західна, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль.